Ось тут ми вранці готуємо чай та каву. Їжу нам привозять кожного дня, перше, друге. Комусь щось передають, посилки з дому. Хліб, посуд, масло на хліб до чаю. О, ідіть покажу. Для українців головне, щоб сало було. На то не є запах. Запічі ревен. Так, знімаю пробу. Так, сало мені ще. Ще салатика ще. Кожен день салат, картошка, гречка, там на друге суп рибний може бути, борщ. Овочі, фрукти. Овочі, фрукти, кормлять, не жалуємося, всього вистачає. Маємо ціль.